І давайте зараз ми коротко звершимо молитву перед нашим словом. Дорогий Батько Небесний, я тебе дуже прошу, говори сьогодні до нас. Благослови це слово, яке буде лунати, щоб Духом Святим ти торкався кожного серця, говорив сьогодні, служив нам. Ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Вітаю вас, дорога Церква Божа. Ви можете сідати на свої місця. Дякую, група прославлення. Ви також можете сідати на свої місця. Радий бачити кожного з вас на цьому служінні. І знаєте, в нас цей місяць в церкві названий місяць вірності. І я також буду говорити на тему вірності. Знаєте, взагалі вірність, вона відіграє важливу роль в нашому житті. І знаєте, часто ми чуємо, нам кажуть, треба бути вірним, ти маєш бути вірним в цьому. Чому ти не вірний в тому чи в тому? І знаєте, я подумав, а дійсно, бувають такі моменти, коли ти не можеш бути в певних сферах свого життя вірним. Не можеш бути. Ти хочеш, але не можеш. І сьогодні тема моєї сьогоднішньої проповіді так і звучить. Де відшукати вірність? Де ж відшукати цю вірність, щоб бути вірними у всіх сферах нашого життя? Бути вірним Богу, бути вірним Його принципам, вірність в сім'ї, служінні, роботі. І знаєте, я хотів би, щоб ми відкрили Слово Боже. Це друге Паралипоменон, 19 розділ, з 9 по 10 вірш написані такі слова. «И дал им повеление, говоря, так действуйте в страхе Господнем, с верностью и с чистым сердцем, во всяком деле спорном, какое поступит к вам от братьев ваших, живущих в городах своих, о кровопролитии ли, или о законе, заповеди, уставах и обрядах, наставляйте их, чтобы они не провинились перед Господом, и не было бы гнева его на вас и на братьев ваших. Так действуйте, и вы не погрешите». Знаєте, коли я читав це місце Слова Божого, мені відкрились три ключових складові вірності. Насправді, вірність також має свої складові, дотримуючись яких ми зможемо укріпити свою вірність, налагодити її. І перше, про що я сьогодні хотів би поговорити, це перша складова – це страх Божий. Страх Божий. Тут написано «Так действуйте в страхі Господнім». Знаєте, це більше не страх – боятись зустрічі з Богом. Як в свій час було в ізраїльському народі, коли Господь хотів зустрітись з народом, він сказав, побачив його присутність, сказав, ні-ні-ні, Мойсей, іди ти вперед. Знаєте, я зрозумів, що це не цей страх. Не страх зустрічі з ним, не страх боячись просто його, а це більше, знаєте, страх образити його, переступити через його заповіді. Знаєте, це трішечки щось схоже, коли діти можуть нашкодити щось вдома, і вони не зізнаються. Вони хочуть, знаєте, сказати щось інше, або придумати нову історію, іноді навіть обманути, тому що вони не хочуть десь нас, можливо, образити. Іноді, звичайно, вони бояться десь, щоб їх наказали, можливо, бояться ремінця. Пам'ятаю історію свого дитинства. Це був приблизно 98-й рік. Знаєте, діти взагалі дуже сильно все ловлять на ходу. От я знаю по своєму Матвію, дуже важливо контролювати все, що ти говориш. Кожне слово потрібно підбирати. Бо якщо ненароком щось може вирватись, от чомусь ти хочеш, щоб він навчився говорити саме це слово, він його не повторяє. Тільки в тебе щось вирвалось, відразу він це починає повторяти. І ти потім не можеш поборотися з цим словом, бо він постійно його повторяє. І знаєте, пам'ятаю, одного разу я побачив, як батько розпалює багаття, там у нас була велика купа гілок, і знаєте, вони були сироваті, і він взяв трішечки солярки, щоб підлити, щоб воно могло згоріти. І знаєте, я подумав, класна ідея, можна ж так швидко розпалювати костер, навіщо підготовлювати все, розставляти все, солярки линув і розпалив багаття. І знаєте, коли я вечором прийшов додому, все своє діло зробив, батьки кажуть, ти що солярку брав? Я таки думаю, звідки вони знають? Знаєте, я спалився в прямому і переносному значенні. Просто мої брови обгоріли, і знаєте, були обгорівші брови, і вони побачили. Потім вони зайшли в гараж, і сліди цієї солярки були всюди. Просто на замку, я не знаю, я просто брав, воно все десь порозливалось, повиливалось. І вони зрозуміли, що я палив цю солярку, це був урок для мене. І знаєте, я боявся їм зізнати, що це був я. Іноді так само буває в нашому житті перед Богом. І знаєте, що допоможе нам сьогодні будувати цей страх або глибоку повагу? Взагалі, я б сказав би, страх Божий, я б, мабуть, сказав би, це більше стосується глибокої поваги до Бога.
це близькість з Богом. Ми зможемо побудувати повагу, глибоку повагу до Бога тільки через близькість з Ним. Що таке означає близькість з Богом? Це мої стосунки з Ним. Повірте мені, якщо мої стосунки формальні, якщо я, знаєте, так молюсь, не молюсь, іноді перед їжею, іноді при гостях чи на домашній групі, а так я не молюсь, знаєте, то в мене совість не буде гризти. Я знайду сотні оправдань, чому я це не зробив. Чому, можливо, я дивлюсь порнографію? Чому я не служу? Чому в мене немає стосунків з Богом? Чому я не даю десятину? Чому не проводжу час з сім'єю? Чому я не хочу примирятися з своїми батьками чи з дітьми? Знаєте, я знайду сотні оправдань. Чому я порушую цю вірність? Якщо в мене немає стосунків з Богом? Якщо в мене немає стосунків з Богом? Знаєте, розповім приклад свого життя. Ще один. Переносимось трішечки пізніше, коли я вже став підлітком. Знаєте, я думаю, що дуже багато підлітків, і не тільки підлітків, переживають це в своєму житті. В той час я охолов. Я охолов в стосунках з Богом. Я, знаєте, став таким тепленьким, ледь-ледь тепленьким. І, знаєте, в мене з'явилась така прекрасна, в кавичках, компанія в школі. І, знаєте, через цю компанію, через цих друзів в моє життя прийшла порнографія. І, знаєте, це спочатку було ради цікавості. Думав, ну, що там всі дивляться, я подивлюсь. Але буквально через декілька митей я зрозумів, що я залежний. Знаєте, це я не знаю, що гірше наркотики чи порнографія, тому що залежність приходить ось так. Я зрозумів, що я не можу вже цього позбутись. Мені дуже складно. І той, хто переживав цей гріх, він розуміє, ти переживаєш таке осудження, ти переживаєш таке приниження кожного разу. Я пам'ятаю, я сидів, я плакав іноді, я казав, Боже, мені не подобається, мені це не подобається. І знаєте, я почав боротися. І знаєте, один раз фіаско, другий раз фіаско, третій раз. Я думаю, чому я не можу це побороти? Це ж така звичайна річ. Просто не вмикай, все. Чому я не можу це побороти? Цю просту залежність, здавалося б. Але знаєте, мені тоді відкрилось, я пам'ятаю, одного дня ми просто йшли з моїм діяконом, гуляли по вулиці, ми просто прогулювались з домашньої групи, і він каже, послухай, а які в тебе зараз стосунки з Богом? Я кажу, ну ти знаєш, все складно, ну не так просто, суєта, навчання, там ще щось. Ну, кажу чесно, не завжди в мене хороші стосунки з Богом. А він не знав про цю проблему. Він каже, послухай, стосунки з Богом – це основа всього. Ти маєш почати будувати їх. Да, можливо, буде складно, можливо, буде важко, але ти маєш будувати цю вірність з Богом, стосунки з Ним. І знаєте, я вирішив спробувати. Я почав молитись, читати Слово Боже. Через деякий час я побачив, як Бог почав мені відкриватись. Моя молитва утвердилась, я знову почав палати до Нього. І знаєте, в цей момент в мені з'явився такий вогонь Святого Духа всередині, який почав мене випалювати зсередини. Знаєте, через деякий час мені просто-напросто стало бридко дивитись порнографію. Мені стало настільки бридко, що я почав її ненавидіти. І знаєте, я зрозумів, мені тоді відкрилось. Мені треба було не з порнографією боротись, мені потрібно було Бога шукати. І коли я почну шукати Бога в своїй проблемі, і, можливо, десь я вже оступився своєї вірності, Бог і Дух Святий буде випалювати це в твоєму серці. Він почне виганяти це, все те нечисте виганяти з твого серця. І я зрозумів для себе раз і назавжди, насправді гріх, навіть маленький, він сильніший за нас. Навіть малесенький гріх, він сильніший за кожного із нас. Але Святий Дух набагато сильніший, ніж цей гріх. І знаєте, порушення вірності своїм принципам побороти самотужки неможливо. І ми іноді думаємо, спочатку я наведу порядок, спочатку, Боже, я розберусь з собою, своїми гріхами, потім почну служити. Спочатку я наведу порядок в сім'ї, а потім я буду служити, потім я не почну молитись, Боже, буду молитись з ранку до вечора. Тільки наведу тут порядок. Але все має бути навпаки. Якщо я почну шукати Бога, Він почне допомагати нам будувати цю вірність. Пам'ятаю одну історію молодої сім'ї. Вони тільки одружились, прекрасна сім'я. Але через декілька років в їхніх стосунках з'явилася тріщина. Вони почали сваритись дуже багато, вони дуже багато проводили часу в сварках, в непорозуміннях. І знаєте, я почав з ними говорити,
почав разом з ними боротися за їхню сім'ю. І знаєте, все було спочатку навіть непогано. І я говорив з нею, з ним, казав, що не припиняйте, починайте боротися своєю сім'єю. І в один момент вони зробили один крок, який вплинув потім на їхнє майбутнє. Вони прийшли до мене і сказали, послухай, ми зрозуміли, що нам потрібно зараз налагоджувати стосунки в сім'ї. Ми мало проводимо часу разом, ми стали неблизькі друг другу. І ми хочемо зараз на деякий час лишити служіння. І як тільки ми налагодимо стосунки, ми вернемось і будемо служити набагато сильніше. Я сказав, послухайте, не робіть цього. Ви зараз виштовхуєте Бога свого життя, своєї проблеми, і ви думаєте, ми зараз розберемось, і все буде добре. І вони уйшли із служіння. Як ви думаєте, наскільки їх вистачило? На місяць. Через місяць вже вони розлучились. Через місяць. Тому що вони не зрозуміли, що насправді Бог може тільки зберегти їхню сім'ю. А вони подумали, ми самі розберемось, а потім, Боже, ми прийдемо до Тебе. Все працює навпаки. Тільки Бог може допомогти нам збудувати цю вірність. Тільки Бог може нам допомогти, щоб ми були вірними. І ми побороли цю проблему на цьому етапі. І знаєте, тому страх Божий – це основа вірності. Тому завжди нам потрібно будувати з ним стосунки для того, щоб бути вірними йому. Друге, про що я сьогодні хотів би поговорити, важлива складова вірності – це чисте серце. Чисте серце. Написано, і дал їм повеління, говоря, так дійствуйте в страхі Господнім з вірністю і з чистим серцем. Знаєте, чисте серце – це важлива складова. Нам завжди потрібно працювати над собою. Якщо хтось думає, що йому вже достатньо, він вже все в своєму житті відшліфував, він ідеальний, в цьому вже і є проблема. Тому що все життя нам потрібно слідкувати за чистотою свого серця. Постійно буде щось з'являти, що нам буде заважати. І постійно треба аналізувати, що зараз знаходиться в ньому. Від чого нам потрібно очищати сьогодні. І боротись за щось з брудним серцем неможливо. Можливо, я дуже образливий, мені щось скажуть, подивляться на мене, десь не привітаються, я вже ображаюсь. Можливо, я нарікаю на свого лідера, можливо, нарікаю на роботі, на державу. Можливо, я грішу. Можливо, я живу порівняннями, це також являється гріхом. Коли я порівнюю завжди, о, а там, а тут. І постійно живу в порівняннях. Особливо це стосується сім'ї. І знаєте, боротись за щось і відстоювати вірність з нечистим серцем неможливо. Мати плоди в служінні, якщо я десь лукавлю, якщо я обманюю, перебільшую, там такі плоди й будуть. Бути вірним в роботі, якщо я щось беру трішечки не своє. Да, сказав, що потрібно 3 банки фарби, купив 3, 2 використав, одна вдома лишилась. Ну так виходить, ну так буває ж, якби мені ж там небагато платять, якби мають за цю роботу більше платити. Я бачив такі випадки навіть, коли люди могли там якомусь господарю будувати будинок, а потім десь на сусідній вулиці прораб собі добудовує вже будинок. Знаєте, ви просто виписують трішечки більше матеріалів і трішечки менший будиночок там десь поряд знаходиться. Там не буде благословіння. Знаєте, навіть таке просте, от я для себе зрозумів, просте порушення вірності, наприклад, коли ми запізнюємось. Я не знаю, як у вас, але коли ти, наприклад, ти їдеш на якусь важливу зустріч, навіть не просто на домашню групу, і ти запізнюєшся. Знаєте, потрібно було виїхати за 30 хвилин, а ти виїхав за 15. І ти вже їдеш і думаєш, що ж ти будеш говорити, чому ти запізнився. І іноді їдеш, думаєш, Боже, дай, будь ласка, ну чуть-чуть тут заторчик на світлофорі, буквально на декілька секунд, щоб була причина сказати, я в пробці постояв. Або, знаєте, думаєш, ну, там от мене перехопили по дорозі, з кимось привітався, все, мені сказали. І знаєте, я не знаю, як вас, я кожного разу собі придумував, що я буду говорити, коли я запізнювався. Так важко прийти просто сказати, вибачте, я запізнився. Прості слова. Але, знаєте, ми думаємо, ну, а що ж про нас подумають? Що я несерйозний? Що я не ціную це? І починаємо придумовувати. Але коли ми починаємо кожного разу придумовувати, то з деяким часом це вже смішно виглядає. І вже, знаєте, сміються не з того, що ми запізнюємось, а з того, як ми говоримо це. Кожного разу знаходимо якусь смішну причину. А іноді просто треба сказати, я запізнився, вибачте, будь ласка. Бути вірним в сім'ї, якщо я розповідаю всім погане про
про свого чоловіка і дружину. Я ще не бачив ні одну сім'ю, коли чоловік постійно розповідав погане про дружину, а дружина навпаки, це налагодило їхні стосунки. Навпаки, це руйнує їхні стосунки. Це не допоможе. Потрібно, знаєте, можливо, да, є проблема вашій сім'ї, піти до служителя. Але не потрібно ходити всім розповідати, який у вас поганий чоловік чи дружина. Знаєте, я взагалі зрозумів для себе, що брехня і обман – це найбільший ворог вірності. Погодьтесь, що коли ми обманюємо, коли ми говоримо неправду, це найбільший ворог вірності. Щоб стати вірним, треба стати чесним і в першу чергу перед самим собою. Не оправдовувати ті моменти, коли я не проявив вірність. Бо коли я оправдовую, це означає, що я не розумію до кінця. І, знаєте, розповім одну історію свого власного життя, яка трапилась декілька місяців тому назад. Можливо, хтось не знає, взагалі моя професія, робота заключається в тому, що ми займаємось продажем і інсталяцією музичного обладнання. Ось, наприклад, такі мікрофони або колонки висять, проектори, світло і так далі. І знаєте, не так давно, півроку тому назад, поступило до нас пропозиція зробити одним клієнтам повісити LED-екран. Екран в декілька разів більше, ніж тут у нас навіть проектор. Вони не дешеві. Щоб ви розуміли, один LED-екран коштує приблизно як хороша квартира. Хороша квартира. І знаєте, ось нам дали передплату, ми подали заявку на виробництво, його зробили, приїхали, змонтували, ми підписали акт, те, що ми завершили роботу, що всі довольні, всі щасливі, все добре. Ми віддаємо ці бумаги, що ми закінчили. Я звертаюся до власника, кажу, ну, нам треба було б розрахуватись. І тишина, у відповідь тишина. Мало того, в цей самий момент, коли ми змонтували цей екран, вони попросили ще одну роботу нас зробити. Я пам'ятаю, нас попросили дуже швидко зробити, знаєте, роботу. Буває такі телефонують, от, ну, от завтра треба, ну, дуже просимо, ну, треба зробити ось цю роботу. Ми виїжджаємо, робимо ми роботу, і в кінці виставляємо рахунок, що ми зробили. І вони кажуть, ну, вибачте, це дорого, ми вам платити не будемо. Вони не посадили, не сказали, можливо, там, ну, давай, ну, можливо, тут дешевше трішечки. Просто не заплатили за роботу. І знаєте, в такому стані, да, за одну роботу не заплатили, за другу не доплатили. Сума, яка вартує приблизно автомобіля, непоганого. І знаєте, я вже не знав, що робити. Я, в мене були думки продавати свій автомобіль, думав десь позичати. На 2 місяці, це приблизно тривало 2 місяці, знаєте, сон трішечки міняється. Ти думаєш, де знайти ці гроші, ти по-іншому, ти нервовий стаєш. Я пам'ятаю, думаю, Боже, ну, де справедливість? Я ж вірний тобі у всьому. І знаєте, але це було випробування для мене. Бог через цю ситуацію випробував моє серце. Так трапилось, що ми молились і на домашній групі, я молився з сім'єю. Бог зробив одне чудо, що компанія, виробник дозволив нам 2 місяці цих, щоб ми могли, да, розрахувати через 2 місяці. Я з ними домовився. І якраз в той тиждень, коли вже дзвонить замовник, завтра потрібні гроші, мені телефонують цей замовник і каже, є гроші за цей екран, приїжджайте, забирайте. Я щасливий, довольний, приїжджаю. Мені видають кошти. Я кладу ці кошти на стіл, дивлюсь накладну і розумію, що щось тут не те. Щось мені дали трішечки багато грошей. Взагалі, все музичне обладнання, так як воно завозиться з-за кордону, то розрахунок іде в доларах або в євро. І ми виставили рахунок в доларах, а вони розраховувалися в гривнях. І коли я подивився, то вони випадково написали не курс долара, а курс євро. Щоб ви розуміли, різниця в сумі була 50 тисяч гривень. Різниця в сумі 50 тисяч гривень. І знаєте, перше, що в мене в думці? Алілуя, жив Господь! Нарешті справедливість прийшла в моє життя! І знаєте, у мене спочатку така всередині радість, думаю, Боже, нарешті, не доплатили, не виплачували до кінця. Але знаєте, в цей момент Дух Святий тихенько постукав моє серце і сказав, це не твої гроші. Я думаю, Боже, ну за що? Я ж терпів, я ж... Ну як? Знаєте, в мене була боротьба в серці. І знаєте, я сказав, Боже, ладно, здаюсь. Знаєте, ви б бачили б очі касира, коли я кажу, слухайте, ви мені забагато грошей дали. Знаєте, я взяв цю суму, поклав, говорю, ви мені неправильний курс порахували, порахуйте по-правильному.
Знаєте, вона не знала, що сказати. Вона така посміхається, вона не знає, що сказати дякую, і все. Вона навіть, крім дякую, толком нічого не сказала. Я зрозумів, що вона розгубилась, вона не знала, що сказати. Зазвичай не вертають такі суми. На рівному місці. Я зрозумів, це було моє випробування. Знаєте, після чого? Після цього, буквально через декілька тижнів, цей замовник розраховується за ту роботу, яку не розрахувався. Мало того, Бог після цієї ситуації послав стільки замовників, що я в той місяць, коли якраз трапилася ситуація, я не встигав обслуговувати клієнтів. Наскільки багато і сильно Бог мене благословив. Це було його випробування в моє життя. І я розумію, якби я не здав цей екзамен, і здавалося б, тут такого явного гріха, от, ну вони ж самі винні, що не той курс порахували, а вдруг в них курс долара вищий, ніж усіх, на 3 гривні. Ну знаєте, можна було придумати, оправдати це. Але Дух Святий проговорив моє серце, сказав, ні, це не мій шлях. І знаєте, я покаявся, віддав це і зрозумів, це було моє випробування. Тому чисте серце відіграє велику роль в нашій вірності. І третє, про що я сьогодні хотів би поговорити, це правильний вибір. Правильний вибір. Погодьтесь, бувають такі ситуації в житті, коли ти розумієш, що прояв вірності в цій ситуації сумнівний. Ну, ти думаєш, ну, а чи треба далі проявляти цю вірність? Коли, можливо, мене зрадили, мене обманули, мене скривдили, поступили зі мною несправедливо. І знаєте, читаючи далі, в цьому місці Слова Божого написані такі слова. «Во всяком ділі спорном, какое поступит к вам от братьев ваших». І далі описується. І знаєте, я зрозумів, що бувають спірні запитання. Спірні запитання. В нашому житті. І я думав, от як діяти в таких ситуаціях? Взагалі ми люди дуже цікаві створіння. Точніше, наша більше б сказав би, мабуть, плоть. Ми завжди шукаємо легший і швидший спосіб. Ну, людство придумало дуже багато речей, щоб пришвидшувати все в своєму житті. Це автомобіль, літак, навіть мікроволнова піч для того, щоб розігрівати їжу швидше, мобільний телефон. Але знаєте, чи можна приміняти ці принципи в вірності максимально швидко. От я максимально швидко проявив вірність і максимально швидко прийшла відповідь. Насправді закон вірності так не працює. Він працює по іншим принципам. І завжди треба задавати собі одне просте запитання. В роботі, в служінні, в сім'ї. Так легше чи так правильно? Знаєте, коли ми будемо задавати це запитання, нам стане трішечки легше. І знаєте, коли десь в нас опускаються руки, коли ми проявляємо вірність, треба задати собі запитання, так легше чи так правильно? Знаєте, коли молодь шукає професію, пам'ятаю, я сам, коли тільки закінчив університет, я думав так, от я, в мене був план приблизно успіху на 2 місяці. От знаєте, в мене був план, я зроблю 1, 2, 3, і через 2 місяці все в мене як піде, гроші річкою потечуть, все буде прекрасно. І знаєте, коли приходить перша трудність, перша проблема, тобі хочеться кинути все, кинути цю професію і побігти в іншу сферу. Ну, тут в мене, я потерпів тут фіаско, невдачу, побіжу в іншу сферу. І так буває, що деякі люди, попробував тут перша трудність, перший конфлікт на роботі, перша якась ситуація, побіг на другу роботу, попрацював 2-3 місяці, побіг на третю, попрацював 2-3 місяці, побіг на четверту, побіг на п'яту роботу. І ти дивишся, деякі люди 10 років вже не можуть знайти себе в професії, тому що вони кожного разу вибирають легше, а не так правильно. Звичайно, легше звільнитись і побігти на другу роботу, чим десь смиритись, десь щось проковтнути і далі працювати для того, щоб пізнати цю професію, переживши якісь певні труднощі. Знаєте, набагато легше взяти кредит і позику, ніж вести бюджет. Набагато легше. Знаєте, я не знаю, звідки, я думаю, що з кожному другому телефонують, що кожен тиждень телефонують якісь швидкі позики, ой, ми вам дамо кредит, тільки треба паспорт, 10-50 тисяч, тільки прийдіть, візьміть. Знаєте, набагато легше взяти позику, набратись 10 кредитів, а потім не знати, як їх віддавати, ніж просто почати вести бюджет. О, як важко вести бюджет. Я зараз веду бюджет в сім'ї, хочу сказати, перший рік, коли я вів бюджет, о, як було складно. Бували моменти, скажу чесно, коли ти розумієш, тобі треба тиждень ще прожити до зарплатні, а в тебе 100 гривень в кармані, і ти думаєш, що будемо їсти?
Да? Обої чи підлогу. Ти не знаєш, що буде завтра. В тебе лишилось в кармані 100 гривень. І ти думаєш, Боже, воно хіба варто і того цей бюджет? А може взяти десь ще кредит, позичити, ще щось? Але знаєте, коли пройшов час, я зрозумів. Вірність в бюджеті дала свої плоди. Я розумів, що я зараз вже не зміг би жити без бюджету. І знаєте, в Україні наші є проблема з фінансами. Мені здається, номер один – це, мабуть, пенсії, тому що дійсно прожити на пенсію неможливо сьогодні, особливо хто живе в місті. І мені здається, ця ноша зараз падає на нас, на дітей, щоб підтримати наших батьків, наших дідусів і бабусів, допомагати їм в цьому, тому що ну, вони самі не справляться. Але ті, хто працездатні, насправді проблема номер один в фінансах – це в їх використанні. Знаєте, нещодавно я їхав з одним таксистом, і ми почали спілкуватись, він розповів, знаєте, бувають такі люди, півжиття тобі можуть розповісти за 10 хвилин. Ось він мені розповідав, і ми почали з тему, він почав нарікати на державу, що так погано живеться. І знаєте, він сказав, взагалі, ну, от як можна прожити? Говорить, в минулому місяці заробив 40 тисяч гривень. І каже, я не знаю, куди вони йшли. Я сижу і такий думаю, та в нас в рази менше йде на всю сім'ю, у нас ми в трьох живемо. А він розповів, що він сам живе. В нього немає сім'ї, в нього немає дружини. Я думаю, стоп. Насправді там проблема не в фінансах. Можливо, він, я не знаю, там на червону ікру чорну маже. Або, я не знаю, там просто неправильне розпорядження фінансів. Знаєте, ми почали спілкуватись. І в кінці поїздки він навіть сказав, ну да, можливо, треба менше нарікати, більше навчитись користуватися. Я поділився трішечки своїм досвідом. І я зрозумів, що якщо є безпорядок в фінансах, якщо в мене немає вірності в бюджеті, то скільки б мені не дали, мені буде мало. Була інша ситуація. Коли я з одним хлопцем розмовляв, знаєте, про служіння. Він задав мені таке запитання. Чесно кажучи, я спочатку навіть був спантеличений, я не знав, як дати відповідь на нього. Я потім десь, знаєте, я зрозумів, останнім часом мені буває зададуть таке запитання, я тиждень хожу і шукаю на нього відповіді, молюсь, читаю слово, шукаю на нього відповіді. І ось один брат прийшов і сказав, говорить, я не розумію. Говорить, от є люди в церкві, 2-3 роки він вже диякон. Говорить, от я служу вже в церкві, вже 5 років, а я ще не диякон. От що зі мною не так? Це несправедливо. І знаєте, я спочатку, я навіть не знав, що йому сказати. Я пам'ятаю, потім сидів, думав, дійсно, де ми прогавили цей момент? Чому цей брат чи ця сестра ще не служить? Чому, думаю, не служить він? І потім я почав аналізувати і зрозумів, що насправді цей брат дуже часто не здавав маленькі екзамени вірності. Знаєте, як іноді буває на домашній групі? Нас просять, послухай, брат, захворів, проведи домашню групу замість мене, підміни мене. Ой, вибач, ну це я не можу. Або, знаєте, ще більш глибше копну. Відповідати за дні народження на домашній групі. Я не знаю, як у вас, але в нас в молодіжному регіоні, я не знаю, це, мабуть, служіння номер один, за яке треба давати ордени, тому що ніхто не хоче брати за це служіння. Тому що, ну, ви розумієте, да, там, коли йде діло потім скидуватися з фінансами, то половина всіх десь морозиться, ой, я завтра тобі, післязавтра скину. І людина, яка бере на себе цю відповідальність, розуміє, що іноді їй доведеться докидувати свої фінанси. Я розумію, що деякі люди просто не бояться брати відповідальність і здавати екзамени вірності в маленьких речах. І буквально 2-3 роки, і ця людина вже диякон, ця людина вже служитель. Бог піднімає таких людей. Але коли я не здаю маленькі екзамени, і я побачив, почав аналізувати життя цього брата, я побачив, було провалено дуже багато екзаменів на його шляху. В одному, в другому, третьому. І можна здаватись таке несправедливе життя, але насправді ми десь не здаємо екзамени вірності. Хтось не хоче боротись за сім'ю і змінювати себе. Я вам хочу сказати по секрету. Легше завжди розлучитись. Розлучитись – це найлегший спосіб. Це найлегший спосіб. Просто прийти і написати заяву. Все. Але боротись за сім'ю – це дуже складно. Це дуже складно. І шлях вірності, він не завжди простий. Можливо, це займе не місяць, не два. Можливо, це займе рік. Знаю, по власному житті це зайняло немало часу. І я розумію, що вірність потребує часу. Вірність потребує часу. І іноді так буває, ми опускаємо руки буквально за мить до того, як має прийти відповідь. Розповім один приклад. Ця ситуація трапилась, пам'ятаю, коли тільки почав служити служінням звукорежисера.
Тут було дитяче служіння. Я тепер знаю, чому на дитячих служіннях кожній дитині дарять символічний подарунок, ніж раніше була друга система, була лотерея. Я пам'ятаю, приходили тут, поставили такий стіл і поклали іграшки. І знаєте, це зараз іграшок дуже багато, вибір можна купити, а тоді подарунки десь нам присилали гуманітаркою з Америки, десь в подарунках, тут розкладали їх. Знаєте, ми завжди мріяли. І тут потрібно було всім заповнити квиток на лотерею. І розклали ці іграшки, йде програма, і якраз їх поклали перед дітьми. Думаю, це ви розумієте, да? Закінчилося так собі. І в один момент, отут десь сидів хлопчина, дитину, там років, я не знаю, може 7, він підривається і біжить до цього столу. Він біжить до цього столу, хватає цю іграшку і тікає. Діти, пів зала дітей в цей момент підірвалось і побігло за ним. За справедливість! Вони напригнули на нього і почали всі, знаєте, вони не до стола підбігли, а за справедливість за нього. І почали відбирати цю іграшку, тягнуть в різні сторони. Тут вже пастор зупиняється, да залиште вже його. Йому в кінцевому результаті лишили цю іграшку, він сів на своє місце. Якраз цей момент був розіграш лотереї. І наступним витягли його. І коли його назвали, він каже, я. Кажуть, ні, ти вже отримав свій подарунок. І знаєте, він не дочекався буквально однієї хвилини. Іноді так буває в нашому житті. Нам не вистачило трішечки дочекатись результату, і ми лишаємо цю вірність. Знаєте, Ісусу Христу для нашого полегшення було також складно. Пам'ятаєте історію, коли Він говорив з Богом перед тим, як Його забрали на Голгофу і розіп'яли? Він сказав, Боже, домінує чаша сія мене. Знаєте, Він хотів, по-людськи Йому хотілося вибрати шлях легше. По-людськи, в людському тілі Йому хотілося сказати, Боже, я не хочу цього. Але він розумів так правильно викупити гріхи за кожного із нас. Йому також було складно. Тому розумій, якщо тобі сьогодні складно, знай, навіть Ісусу Христу, Сину нашого Отця, було складно, то тим паче нам може бути складно, але Він це пройшов, і ми зможемо пройти разом з Ним. І знаєте, я зрозумів одну таку річ, отримав для себе відкриття. Якщо можна, будь ласка, музикант, щоб вийшов на сцену. Досить часто ми хочемо, щоб вірність і справедливість були на одних вагах. Але так часто вірність і справедливість по різні боки. Ми проявляємо вірність в сім'ї, ми проявляємо вірність в служінні, ми проявляємо вірність в роботі, але ми розуміємо, що справедливості там немає. І ми часто задаємо Богу запитання, чому немає справедливості? Але знаєте, що я зрозумів? Що шлях вірності ніколи не буде оцінений повною мірою людиною. Ніколи. Люди не оцінять повну міру вашої вірності. Ніколи. Але завжди буде оцінена перед Богом. Тому ніколи не шукай повної справедливості перед людьми. Шукай її перед Богом. І навіть якщо люди не оцінили тебе і твою вірність, то пройде певний час, і ти побачиш, як Бог через інші витоки благословить тебе. Остання історія, і ми будемо мати молитву. Нещодавно прочитав її, вона мене вразила, яка трапилась в минулому столітті. Відомий мільйонер Стефан Герард, запеклий безбожник, в одну з неділь наказав своїм приказчикам відповідальним з'явитися для розвантаження корабля. Один з них, молодий чоловік, який мав тверді релігійні переконання і достатню духовну силу, щоб проводити їх у життя, навідріз відмовився виконувати цю вимогу. «Ну, – сказав Герард, – якщо ви не можете вчинити за моїм бажанням, то вас буде звільнено. Я знаю, відповів він. І знаю також, що в мене мати вдова, яку я повинен утримувати. Але я не можу працювати в неділю, бо я християнин. Добре, сказав власник. Ідіть до касира та отримуйте розрахунок. І вас звільнено. 3 тижні чоловік тинявся вулицями, шукаючи роботу. Одного разу директор одного банку звернувся до Герарда, цього мільйонера, з проханням порекомендувати йому відповідного касира в одне відділення банку, що відкривається. Подумавши трохи, Герард назвав звільненого ним хлопця. «Але ви ж його звільнили!» «Так», – відповів Герард. «Я йому відмовив, тому що він не погодився працювати в неділю. Але саме такій людині, яка заради своїх переконань готова позбутися місця, ви можете довірити свої капітали». Навіть цей безбожник – Бог його використав, щоб підняти цю людину. Він залишився вірний Богу заради просто того, щоб піти на служіння в неділю
маючи мати вдову, але Бог благословив. І погодьтесь, розвантажувати кораблі і працювати касиром, особливо на той час, коли це було століття тому назад, ну це було набагато престижніше і набагато більша зарплатня. Бог побачив і воздав йому за вірність. Навіть через цього безбожника, який його звільнив. І давайте ми станемо на наші ноги. Я вам хочу сказати, і можливо підбадьорити когось, насправді всі пастори, всі служителі проходили цей шлях. Шлях, коли хотілося сказати «досить з мене». Я вже не можу, Боже, далі служити. З мене досить. Я втомився. Я не бачу результату, я не бачу плодів. Але знаєте, кожного разу, пересилюючи себе, йдучи вперед, тримаючись за вірність Богу, коли ти вже оглядаєшся назад, ти розумієш, та не, вже, не така ж вона вже і велика ця була проблема. Я зміг пройти. А який зараз результат? Як Бог за цей час попрацював зі мною? Кожна людина проходить цей шлях випробування вірності. Але як важливо дійти до кінця. І знаєте, справжня... Де відшукати вірність? Справжня вірність є в нашого Бога, тому завжди шукай стосунків з Ним. І очистивши своє серце, ми навчимось робити правильний вибір. Тому що коли в нас серце нечисте, робити правильний вибір дуже важко. Коли в нас буде чисте серце, ми зможемо робити правильний вибір. І знаєте, я хотів би помолитись зараз за кожного. Можливо, ти вже давно зрадив своїй вірності, своїм принципам, Божим принципам. А можливо, ти зараз знаходишся в тому стані, що ти вже не можеш триматись. Тобі хочеться опустити руки. Тобі хочеться сказати «досить, Боже, я вже не можу». Знаєш, що Ісус Христос зараз хоче підтримати твої руки. Дорогий Батько Небесний, я дякую тобі за кожну людину, яка знаходиться в цьому залі. Я знаю, що кожен проходив, а можливо, хтось зараз проходить складний шлях вірності. І іноді нам так тяжко триматись вірності, триматись за тебе до кінця. Допоможи нам сьогодні. Укріпи нашу віру сьогодні. Укріпи наші сили сьогодні, наші руки, наш розум. Укріпи нас. Можливо, Боже, хтось вже зрадив вірність тобі. Допоможи цим людям. Почати все спочатку. Я знаю, що ти не осудиш. Ти підтримуєш в цих початках. Благослови нас, щоб ми завжди вибирали шлях так правильно, а не так легше. Щоб, можливо, да, нам буде складно, але ми знаємо, ти будеш завжди з нами. Благословляй кожну людину, яка тримається вірності, яка не опускає руки. Підтримай цю людину, можливо, через когось, хто поряд знаходиться. Я знаю, можливо, в цьому залі є сім'я, і ви боретесь за неї. Знай, дочекайся, поки Бог дасть відповідь. Дочекайся. Ще лишилось трошечки, і ти побачиш, як Бог вирішить твою проблему, вирішить твою ситуацію, благословить твою сім'ю. Дорогий Батько Небесний, я прошу тебе за кожну людину. За кожну людину, яка знаходиться в цьому залі. За кожне серце. Благословляй сьогодні нас. Будь з нами ти. І дякую тобі за Ісуса Христа, який все-таки дотримався вірності до кінця. І вмер на хресті за кожного із нас, щоб ми мали життя вічне. Ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я хотів би звершити ще одну молитву. Хотів би звернутися до людей. Можливо, ти прийшов сьогодні вперше. Або ти декілька разів був на такому служінні. А можливо, ти відійшов від Бога. Ти вже втратив цю вірність давним-давним-давно. Але ти хотів би її відновити. Ти хотів би, щоб хтось забрав твої гріхи. Знаєш, можливо, ти сотні раз падав вже, сотні раз грішив, сотні разів порушував свою вірність перед Богом. Але знай, Ісус Христос пройшов цей шлях не для того, щоб тебе осудити, а дати тобі нове життя. Якщо ти є в цьому залі і ти хочеш покаятись, проходь наперед. Ісус Христос зараз тебе чекає. Не я тебе зараз чекаю перед сценою, а Ісус Христос. Він хоче зараз забрати все те нечисте, що є в твоєму серці. Давайте ми привітаємо людей, які проходять. Ісус Христос зараз вас чекає. Він хоче змінити твоє життя. Він хоче тебе очистити. І, можливо, десь була прояв невірності з вашого боку, але Ісус Христос не осуджує вас сьогодні. Він хоче сказати, я поряд з вами. Я поряд з вами. Я хочу вам сьогодні допомогти. Я хочу сьогодні зцілити ваші серця. Я хочу очистити ваші серця.
Можливо, ще є люди в цьому залі, ви можете проходити. В нас ще буде молитва, під час молитви ви можете проходити, ми будемо молитись разом. І Ісус Христос буде змінювати ваше життя. Ісус Христос буде зціляти. Давайте ми ще привітаємо, ще люди проходять. Ви робите правильний вибір. Ви робите правильний вибір. Кожен із нас в цьому залі в свій час зробив цей вибір. І ніхто з нас не жалкує. Знаєте, ми будемо молитись простою молитвою, молитвою покаяння. Ми з вами будемо молитись. Я буду говорити, ви будете за мною повторювати. А весь зал, який стоїть поряд, він буде повторювати, допомагати вам. Ми будемо разом, знаєте, плече в плече з вами молитись цією молитвою, допомагати вам. І давайте ми помолимось. Дорогий Ісус, я тебе дуже прошу, прости мене за всі мої гріхи, за все, що я робив. Очисти мене від всіх проклять, від всіх залежностей, від всього нечистого. І дякую, що ти мене приймаєш, що ти мене очищаєш і ти мене прощаєш. Ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І Церква Божа, давайте ми протягнемо руки і благословимо їх. Дорогі Батько Небесний, я дякую тобі за кожну людину, яка вийшла наперед і молилась цією молитвою. Зараз ангели радіють кожному із них більше, ніж нам всіх взятих разом. Я тебе дуже прошу, благослови їхні початки, їхні кінці. Допоможи їм слідувати за тобою. Благословляй і являйся кожного дня в їхньому житті, щоб вони відчували твою руку в себе в житті, в своєму житті, всередині себе. Благословляй і дякую тобі за кожного з них. Ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте дамо оплески. І знаєте, це прекрасно, що ви вийшли на покаяння. Не уходьте, з вами познайомляться, вручать вам подаруночки. Зараз ви можете пройти через центральне фоє. У фоє з вами познайомляться і допоможуть вам слідувати за Ісусом Христом.